Зараз ми з вами галопом пройдемося за одну годину, як я сподіваюсь, по ще одній мові програмування, точніше не мові програмування, а мові запитів. Власне, я хочу вам розказати про бази даних, як з ними працювати. Нам доведеться з ними працювати в нашому фінальному проєкті. І це дуже загальна така буде лекція. І моя задача зараз не стільки навчити вас всіх прямо от працювати з базами даних, як дати вам термінологію бази даних, і коли вам щось знадобиться, ви принаймні будете знати, що гуглите. Ну, тому що зазвичай так все і працює. Коли вам потрібна якась штука, ви усвідомили функціонал, який вам потрібен, вам головне сформулювати правильно пошуковий запит. Ось, власне, перша частина, така, ну, перших 60-70% лекції у мене умовно обов'язкові. А далі я починаю заглиблюватися в такі більше трохи подробиці. І якщо ви вважаєте, що вам вже достатньо, ви, в принципі, можете йти після цієї частини. Тому що далі я буду, власне, розказувати такі нюанси, цікаві речі. Так сталося, що такий найглибший бекенд і саме доступ до баз даних – це є моя чи не основна спеціалізація зараз. Ось, але це не тому, що я такий розумний, а тому, що інші програмісти такі тупі. І навіть після того, як ви просто прослухаєте цю лекцію, ви вже будете розумніші за багатьох програмістів, за якими я доробляю. Я спеціально зупинюсь в одному з слайдів цієї додаткової частини на пункті, який є просто дуже конкретною помилкою, яку прям часто роблять, от постійно на одній і ті самі граблі стають. Різні програмісти на різних проєктах, я дивуюся, як це ще не стало загальним знанням. Я просто закцентую вашу увагу на одній поширеній помилці. Отже, бази даних. Що таке бази даних? Спочатку ми спробуємо визначити, що це таке. Я особисто визначаю бази даних як спосіб довготривалого збереження великої кількості структурованої динамічної інформації. І зараз я спробую розшифрувати майже кожне слово в цьому визначенні. Ну, окрім якихось службових слів, які ви і так знаєте. Тобто, чому довготривалого збереження? Тому що це здебільшого збереження на диску, на сервері. І якщо інформація, яку ви хочете зберегти, вона актуальна лише декілька хвилин, то ви її не будете зберігати в базі даних. Скоріше за все, ви її будете зберігати в оперативній пам'яті. Далі, великої кількості інформації. Якщо у вас всього декілька якихось конфігураційних значень, які треба довго зберігати, то ви можете їх просто записати в файл. І зазвичай так і робиться. А от якщо їх багато, то, очевидно, це буде база даних. Структурованої. Тут трошки складніше. Дані перебувають у певних відношеннях одні з іншими. Детальніше, що це означає, ми якраз в цій лекції побачимо. Значить, знову тут антиприклад, яка інформація не структурована, або менш структурована, ніж потрібно для того, щоб застосування бази даних було виправдано. Ну, наприклад, файл з фільмом якимось там, тобто це однорідна інформація, так би мовити. Тобто, звичайно, що там все одно є певна структура, кодек знає, де що лежить, але це менше структури, ніж те, що нам дає база даних. Або, наприклад, якісь послідовні записи якогось вимірювального приладу, які просто йдуть один за одним, і їх дуже багато. Ось, це теж менш структуровані дані, ніж те, що зазвичай ми бачимо в базі даних. Ось, і динамічною означає, що інформація в базі може змінюватись. Тобто ми не один раз записали туди її, а ми її записуємо і перезаписуємо потім. Власне, для того, щоб мати доступ до бази даних, ми використовуємо якусь СКБД або систему керування базами даних. Їх є багато, я тут дуже умовно перелічив такі найпоширеніші: MS SQL, MySQL, Postgre, Oracle і Mongo, але насправді там просто нескінченний список. Ось, і окрім того, використовується декілька способів формулювання запитів до баз даних, найпоширеніший з яких – це мова SQL, або ця абревіатура ще читається SQL. А інший спосіб – це LinQ, і зараз я детальніше розкажу, що це таке. Мене вже виправили, що насправді в MongoDB нативний спосіб доступу не є SQL, там трохи інше, але все одно я бачив доступ навіть і до Mongo через SQL. Тобто можна умовно вважати, що ця мова – це монополіст. Це, якщо ви вивчите цю одну мову, то ви будете мати змогу доступитись майже до будь-якої бази даних, якщо у вас будуть, відповідно, права доступу до неї, ви зможете сформулювати до неї запит.
Ось. Тому це, власне, така лекція, я вважаю, корисна загальноосвітня, буде навіть в курсі якоїсь іншої мови, в курсі Python. SQL означає Structured Query Language, тобто структурована мова запитів або мова структурованих запитів. От в англійській мові не зовсім зрозуміло, як розбиваються слова. Ось. І це є окрема мова, яку я, власне, буду показувати сьогодні на прикладах. Вам не дуже треба вникати в неї, вам насправді треба буде просто скопіювати дещо з того, що я буду показувати. А програмувати ми будемо на Python, просто... місцями нам знадобиться ця мова. Ось. А LINQ – це така штука, яка розшифровується як Language Integrated Query, тобто запити інтегровані в мову. Це засоби інших мов, тобто засоби Python, засоби C-Sharp, які слугують для доступу до баз даних для формулювання цих запитів, власне. Ось, наприклад, в C-Sharp, в основній моїй мові є... цілий фреймворк для роботи з базами даних, він називається Entity Framework, і в ньому є така LINQ-шка, така система інтегрованих методів, яка використовується для доступу до баз даних, щоб не треба було вручну писати SQL-код. Ось. Але в межах цієї презентації ми будемо його писати саме вручну, і ми побачимо, як він взагалі працює, тому що це теж важливо. Так. Приклад. Значить, для цієї презентації я придумав базу даних, придумав, ну, скажімо так, я створив те, що називається в програмуванні user story. Тобто це розповідь від імені користувача продукту, як він бачить використання цього продукту. Тобто це якась історія, і під неї нам потрібно створити базу даних. Ось. І це буде база даних, яка називається в мене neighborhood, приблизно околиця, в якій ми будемо зберігати дані для ось такої історії. На вулиці Data Street живуть кілька знайомих між собою родин, які мають у спільному користуванні певні facilities, тобто об'єкти. Я тут їх назвав цим модним словом, яке не перекладається, facilities, а потім забув, і в базі в мене вони називаються zones, але це одне і те ж. Ось, тобто спортзал, відпочинкову зону, гаражний комплекс, тощо. Всі платять членські внески на підтримання цих об'єктів, отримують електронні бейджі для доступу до зон і відкриття шлагбаумів, і їм потрібно вести облік всієї цієї діяльності. Саме для цього їм потрібна база даних. Ось. Ви можете уявити, що всі ці дані просто записані у такий, знаєте, великий формату А4 зошит, в якому на кожній сторінці зверху є шапка, і сторінки розграфлені на колонки. Ось. І у вас вже буде досить непогане перше наближення до того, що таке база даних. Ось. Таблиця. Значить, основним структурним елементом будь-якої бази даних є таблиця або англійською table. В цій таблиці це, окей, я здамся і погоджусь на визначення другого Андрія, таблицю можна вважати просто двовимірним масивом. Тобто це таблиця, в якій є рядки, колонки і на їх перетині є клітинки. Рядки таблиці в термінології бази даних називаються записи або records, а стовпці – це поля або fields. І ви зараз побачите, я сподіваюся, досить пряму аналогію між тим, що ви в Python вивчали як клас, і тим, що для бази даних є, називається таблиця. Наприклад, розглянемо таблицю учасників нашого neighborhood. Вона називається persons. Тут таке зауваження, що множина від person правильно в англійській мові пишеться people, але в базах даних таке часто буває, що множина утворюється неправильно. Множина утворюється максимально прямим способом від однини для того, щоб програмісти самі не плутались. Ось, тому таблиця називається persons. Ось, ну це такий більш формальний, насправді в юриспруденції теж використовується. Значить, це приклад таблиці, я тут в дужках написав частини, це спойлер до того, що вона тут не вся показана. Значить, ось це у нас заголовок, так, шапка оця от в зошиті, написано first name, last name, address, date of birth. Тобто на кожній колонці в нас підписано, що в ній буде. Ім'я, прізвище, адреса і дата народження. І от ми бачимо, що там Роберт Спонж, тобто Спонж Боб, живе на Data Street 2 і народився ось в цьому році. Типи даних. Значить, SQL – це типізована мова. Плюс-мінус, окей. І типізована система взагалі доступу до баз даних. І це означає, що кожна колонка в нашій таблиці буде мати свій тип даних. Тобто, що ми там зберігаємо.
які дані можна записувати в цю колонку. І я вирішив спростити і дати вам рівно 4 типи даних, які ми будемо тут використовувати. Це стрічка, рядок символів, наприклад, ім'я. Ви вже знаєте цей тип даних. Число, наприклад, баланс чи заборгованість учасника по внесках. Булівська величина, ви вже теж з нею знайомі, це логічна величина, що називається. Туди можна записувати значення так або ні. Ось, ще деколи їх називають прапори, тому що це такий прапорець, який можна підняти, а можна опустити. Ось, наприклад, чи учасник підтвердив свою електронну пошту. Він зареєструвався, але в нього пошта ще не підтверджена, тому там стоїть no, наприклад. Ось, і четвертий тип даних, про який я теж окремо дуже хочу поговорити, хоча для нашого проєкту він може бути не зовсім актуальним, але все одно треба буде, ну, я думаю, нам теж знадобиться. Це дата або date time, це є позначка в часі, це є конкретна точка в часі, тобто рік, місяць, день, година, хвилина, секунда, коли щось сталося. Ось, і це теж окремий тип даних. Ось, насправді їх там трохи більше, про це я поговорю в нашій другій частині з цікавинками. Ось, але поки що нам оцих 4 типів цілком вистачить. Ось, ще один такий проміжний слайд, тут є у мене... Як вони називаються, ці типи даних в SQL? Це не для того, щоб ви запам'ятали і зрозуміли, чому вони саме так називаються. Це таке, це більше для того, щоб ви не боялися, коли ви побачите ці слова. Справа в тому, що назви типів даних в SQL абсолютно жахливі. Це стара мова, в ній накопичилися певні рішення, які з точки зору сьогодення вже видаються неоптимальними, але змінювати їх дуже тяжко. І тому в назви типів даних, от всіх цих 4 навіть, що я перелічив, вони просто жахливі, і треба просто, щоб ви знали, що все нормально, це тип даних, поїхали далі. Стрічка називається Envarchar Max. Це прямо як закляття якесь звучить, так? В кінці, знову ж таки, ми розберемо, чому вона так називається, і як може по-іншому називатися. Число називається Decimal 188, не питайте, потім розкажу. Ось, булівська величина, от, можна було назвати її так, як вона називається всюди в інших мовах, bool. Ні, вона називається bit. Ну, тому що один біт. Так, і дата називається daytime 2 в дужках 7. Теж не питайте. Ось. Можливі інші варіанти. Знову ж таки, поговоримо в кінці лекції на додатковому матеріалі. Наступна частина, значить, згодилося, по-перше, пронумерувати рядки в нашій таблиці. Тобто, щоб було зрозуміло, коли ми там щось робимо з таблицею, що ми доступаємось, наприклад, до третього рядка, а не довелося би шукати по якомусь параметру цей рядок. Ось, треба додати більше колонок, нам треба знати стать учасника, заборгованість його по членських внесках, кількість виданих бейджів тощо. І також треба додати більше рядків. Там не всі персонажі цих мультсеріальних франшиз є внесені в цю таблицю. Є Стюї, Брайан з Гріфінів і Патрік зі Спанч Боба. Ось, це загалом зараз, це, скажімо так, я не буду зараз показувати, як саме я це все додаю, це просто інформація до одного з подальших слайдів, щоб ви не дивувалися. Значить, тепер я хочу розказати про ідентифікатор або identity. Значить, identity column – це спеціальна така виділена окрема колонка в нашому зошиті, в якій ми, власне, робимо щось на зразок того, що нумеруємо рядки. Тобто в кожного рядка в нас має бути строго унікальний номер. Ось. І така штука, що ця функція identity в SQL реалізована так, що SQL займається нею сам. Він може автоматично присвоювати кожному наступному рядку на один більший номер. Ось, і в цього є деякий такий побічний ефект, що якщо ви зробите неправильний ввід і не вдасться вставити новий рядок в таблицю, то лічильник переведеться на наступну позицію, а рядок не додасться. Відповідно, у вас будуть пропуски, тобто у вас ці ID будуть йти не 1, 2, 3, а буде 1, 3, 5, 6, 7, 9, 11. Якось так нелогічно, тому що на цьому місці там 10-й рядок, якого не існує, ви його пробували додати, це не вдалося, наприклад. Ось, тому я зразу це попереджаю, щоб ви не шукали в цьому глибинного сенсу, що у нас там не всі можливі ID будуть в таблиці. Ось. І зазвичай така колонка називається, власне, ID, коротко, або деколи її називають, якщо це таблиця, наприклад, Persons, її називають Person ID. Якби ця таблиця була, не знаю, там Markets, то вона би була Market ID і так далі. Ось, в цьому теж є деяка зручність, так її трошки довше називати.
От. Тип цієї колонки identity в нас буде числовий, але в загальному випадку це геть не обов'язково. Може бути стрічка identity колонкою. В мене якось був проєкт, на якому identity колонкою була дата. От. Це таблиця з колонкою ідентифікатора, і ось тут я спеціально, а не випадково, як Андрій спочатку подумав, я захопив в цей скрін нумерацію рядків з самого середовища, в якому я працюю, з базами даних, а саме Microsoft SQL, Microsoft SQL Server Management Studio. Така спеціальна програма саме для доступу до баз даних, де ви безпосередньо пишете SQL-запити і отримуєте на них відповіді. І ось це просто нумерація рядків у відповіді. Тобто вона тут завжди звичайна наскрізь, там, від 1 і до N, скільки ви там отримали запитів. А ось ця колонка ID, бачите, вона сунута на одиницю відносно неї, власне, тому що у мене тут пропущений рядок, який мені не вдалося додати до таблиці. Ось, тому я один раз тільки це показую вам, щоб це зафіксувати. От, а далі я буду показувати тільки ці колонки, вже, щоб вас не збивати з пантелику і щоб у нас були уніфіковані оці от номери рядків. Ось, тобто це вже розширена оця таблиця з колонкою identity, яка працює як номер рядка, і з додатковими, можливо, тут ще не з додатковими записами, бо тут я їх ще не вніс. Окей. Так, запитання в зал. Як зробити нам колонку стать зараз? Власне, якого типу вона має бути даних і як вона має називатися? Біт. Біт, добре. Ну, типу, припустимо, ми живемо в доісторичні часи, коли невідомо про 52 гендери, і у нас тільки два їх, і тому вистачає біта. Окей, а як вона називається? Секс. От. Я наштовхував вас на цю відповідь, і от тепер уявіть, що у вас є таблиця, в якій є колонка секс, і в ній є записи так або ні. От у юзера стоїть секс так. Він чоловік чи жінка? Він за це чоловік. Джендер має бути мамкою або стрімовою, що краще. Так, це оптимальний варіант, але зараз ми простіший. Це так, заспойлили, значить, мені правильну відповідь. Тут, власне, що якщо в колонці секс стоїть так, то, можливо, це означає, що у цього юзера буває секс. Ось, а для того, щоб зробити елегантніший варіант, зазвичай розробили таку конвенцію, наприклад, яку я просто показую, що таке взагалі програмістська конвенція і наскільки воно зручне. Вони так домовилися, що ця колонка, якщо вона має тип bit, то вона має називатися якось отак – is female. І тоді все зрозуміло. Якщо is female так, значить це жінка, якщо ні, значить це чоловік. Ось така у нас таблиця в результаті виходить. ID, first name, last name, address, date of birth, це ви вже бачили, is female, типу bit, balance, це скільки грошей на рахунку або скільки навпаки заборгованість, якщо від'ємне, і кількість виданих бейджів. Так, тут ми бачимо, здається, на наступному слайді я розказую про оці значення null. Значить, null – це спеціальне таке значення, яке означає, що тут нічого немає в цій клітинці. Це відсутнє значення у клітинці, не заповнена клітинка таблиці. І навіть так є, що деякі колонки дозволяють в себе в свої клітинки записувати null, а деякі забороняють. І це позначається відповідними ключовими словами null або not null в описі самої колонки. Ось. І цікавий факт про це, що булівське поле, тобто біт з опцією null, може набувати трьох, а не двох значень. 0, 1 і null. Ось. Тому у нас null відповідає за стать не вказано. Ось. І зверніть увагу також, що на попередньому слайді адреса Патріка в останньому рядку не була null-ом. Вона була порожньою стрічкою. Ось тут у нас. Ось, це різні значення. Тобто, це не є щось таке важливе, принципове, що зараз треба усвідомити. Це треба просто запам'ятати, що взагалі в програмуванні часто бувають надлишкові різновиди нічого. Наприклад, в JavaScript буває undefined, а буває null. Це два різні способи сказати відсутня інформація. Ось. Що ж є null, not null?
Так, нота номер — це теж окремий тип нічого. Ось, це технічна подробиця, якби деколи ці різні види нічого означають різне, але частіше вони означають одне і те ж. Тому тут просто колонка була not null, власне, вона не дозволяла сюди вставити null, і Патрік сюди вставив просто порожню стрічку замість цього. Так. Запити в базу. Значить, слово «запит» — це такий парасольковий термін для всього, що ми робимо з базою, для всієї нашої взаємодії. Тобто, чи ми будемо питати дійсно в базі, що в ній лежить, і отримувати відповідь, чи ми будемо навпаки наказувати базі, казати їй щось поміняти, це все одно буде запит або query англійською. Ось, значить, ми вже можемо робити певні запити в нашу базу, яку я описав тільки що, і отримувати звідти дані. Значить, ми розберемося, як це робити в мові SQL, а потім я розкажу, як це підключити до Python, тобто як з Python запускати SQL-запити. Так, select. Оце найпоширеніше слово в усьому SQL, яке ви будете використовувати кожен раз, коли ви будете щось діставати з бази даних. Оце, власне, приклад, оце цей Hello World, мій select, зірочка from persons. Це, власне, запит на діставання даних з однієї таблиці. Тобто тут я вказую назву таблиці. Значить, і що таке оця зірочка? Чому тут стоїть зірочка? Зірочка означає, віддай мені всі колонки цієї таблиці, всі, які є в базі. Замість зірочки я можу через кому перерахувати назви тих колонок, які мені треба. Тобто select first name, last name, date of birth from persons. Тобто віддай мені не всю таблицю, а тільки ось ці колонки. Якщо там 1000 колонок, у вас там дуже складна якась таблиця, ви не хочете такий великий запит, стільки даних тягнути, ви берете собі, оголошуєте тільки ті три колонки, які вам треба, і отримуєте тільки те, що треба. І після from іде назва, власне, таблиці, до якої ви формулюєте запит. І також деколи всі назви, які у нас тут є, ну, тобто, дивіться, select і from, те, що великими буквами написано, це ключові слова. Взагалі SQL, наскільки я пам'ятаю, не чутливий до регістру взагалі, тобто можна писати великими буквами, можна маленькими, можна спершу велику, решту маленькими, це не грає ніякої ролі. Але часто буває таке, що ключові слова самої мови SQL виділяють великими літерами, щоб краще структурувати запит. Так от, все крім ключових слів, це у нас, по суті, назви. Ну, крім ключових слів і таких елементів синтаксису, як ця зірочка. Ось, тобто, ось це назва колонки, це назва таблиці. Ці назви деколи беруть в квадратні дужки, а деколи їх беруть в бектіки, тобто в такі зворотні апострофи називаються. Ось, ну там, де я працюю в MS Studio, в цій програмі вони всі беруться в квадратні дужки. Ось з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ці назви деколи дозволяється, щоб в них були пробіли. І відповідно, щоб зрозуміти, де закінчилася назва колонки, треба, щоб все разом було взято в квадратні дужки. Знову ж таки, якщо у нас, скоріше все, не буде пробілів, в нас це не обов'язково. Так. І друге найпоширеніше слово в SQL – це where. Значить, ви вже знаєте, що таке в Python фільтр, якщо ви дивилися останнє відео, ось, а це той самий фільтр, тільки в SQL. Ми хочемо взяти не всі рядки з таблиці, а тільки деякі, тільки ті, які задовольняють певну умову, певний критерій. Тоді ми пишемо, наприклад, select зірочка from persons, і після цього where last name дорівнює Griffin. От якщо ось тут у нас закінчився запит, то це означає, ми хочемо витягнути з бази тільки ті запити, тільки ті тих персонів, в яких прізвище Griffin. Ось. А далі я тут продовжую цю умову і кажу and, не всіх навіть Griffinів, а тих, у яких is female, is not null. Я потім зрозумів, що я тут вас трохи навмисно заплутую, і це означає, що я хочу отримати тих Griffinів, у яких вказана стать. Тобто не обов'язково, що вони саме is female true, але воно вказане не null значення. Ось. Отже, where вказується логічний вираз із використанням операторів. Ага, ще така деталь термінології. Є таке слово clause, клауза, я не знаю, як це перекладається. Власне, частини запиту оці структурні, вони називаються в англійській мові clause, і ми будемо, власне, по одному клаузу розбирати зараз. Ось, і це структурні елементи цілого запиту. От я їх переклав як пункт запиту приблизно. Ось, і у цьому пункті where вказується логічний вираз із використанням
різних операторів. Наприклад, порівняння дорівнює одинарне, не так, як у нас в Python подвійне, тому що в SQL неможливо переплутати порівняння і присвоєння. Присвоєння робиться зовсім іншим оператором, зовсім іншою командою. Тому тут одинарне дорівнює. Менше-більше, менше-рівне, більше-рівне. Це звичайні порівняння, наприклад, чисел або стрічок з алфавітом. Ось, і що цікаво, не дорівнює. Тут пишеться не знак оклику дорівнює, як в Python і в більшості сучасних мов, а пишеться менше-більше. Це такий, мені здається, basic style ще з старих мов, коли ще за знаком оклику не закріпилося оце от значення логічного заперечення. Ось, крім того, ну, це так формулюється, скажімо, атоми логічні, тобто це last name дорівнює Griffin, а між собою атоми в логічну молекулу, так би мовити, поєднуються логічними операціями and or not. Тобто це, знову ж таки, досить стандартний запис і відповідає тому, що у нас є в Python, і за потреби дужки, якщо у вас декілька операцій, вам треба вказати порядок цих операцій. Також використовуються операції такі, як, наприклад, перевірка на null. Тут важливо пам'ятати, що саме якщо ви хочете порівняти з якісь значення, перевірити, чи в якомусь в якійсь клітинці є null, ви пишете саме is null, а не дорівнює null, тому що є така особливість, що як тільки якась частина щось, про що ви запитали в цьому рядку конкретно null, то цей рядок не попадає у вашу видачу. Це така дефолтна поведінка, і тому замість того, щоб порівнювати з null, ми маємо питати is null або is not null. От. І деякі інші операції є також, можуть бути складовою where, наприклад, in і like. Ну, про in ви вже навіть можете здогадатися з Python, бо там абсолютно аналогічний оператор є. Ось, але ми їх розберемо трошки пізніше. Це, власне, я зробив такий скрін, ага, ще раз цією колонкою номери записів, так? З SQL Management Studio, де я надсилаю от саме цей запит, який я щойно показував вам, і отримую відповідь на нього. Тобто ось у мене таблиця. Це не таблиця, до речі, це абстрактна сутність в базі даних, де збережені дані, називається таблиця. А ось те, що ми отримуємо, надіславши запит в таблицю, воно правильніше називається view, тобто представлення. От, тобто тут у нас не всі записи, в таблиці у нас залишилось то всі записи, а тут у нас не всі записи, і навіть не всі колонки можуть бути. Тому ось це називається, правильніше називається view. От. І ось тут ми бачимо, що тут у нас тільки ті запити, тільки ті записи з бази, які відповідають цій умові. Тобто у них прізвище Griffin і із female вказано, вказано стать. От, нові вимоги. Значить, написали ми оцю базу даних з однією таблицею. Але тепер до нас прийшов голова околиці і сказав, що нам треба зазначити в цій базі, скільки кімнат в кожному помешканні. І на цьому місці програміст хапається за голову, тому що у нас взагалі немає такої сутності, як помешкання. У нас просто в кожного користувача написано його адресу, і вона повторюється в декількох користувачів. Тому нам треба створити нову таблицю. Нелогічно записувати кожному користувачу, що він живе в трикімнатному помешканні. Ось, нам треба створити нову таблицю. Нам потрібна таблиця помешкань. І створення таблиці виконується окремою командою, яку я вам тільки покажу і не буду в неї заглиблюватись, тому що це є операції з самою схемою даних. От, що таке схема даних, я ще ближче до кінця поясню детальніше. Ось, ці операції вам не треба зараз пам'ятати, бо ми їх зробимо на нашому фінальному проєкті, ми їх будемо виконувати фактично один раз. Хтось один сяде, напише нам схему даних, скоріше за все це буду я, от, і вам не треба буде думати про те, що існують такі команди. Вам бажано просто знати про те, що в принципі вони існують, але навіть якщо ви самі будете створювати схему даних, ви все одно зможете обійтись без них і використати якісь засоби самих інструментів доступу. В тій же SQL Management Studio ви це можете зробити так, як я і зробив, просто через контекстне меню, де є пункт «Створити нову таблицю». Ось, я тут, правда, пропустив primary key. Потім це додавав, ось. Але це просто команда, яка каже, створити мені в цій базі таблицю з назвою apartments і ось такими колонками. ID, address і number of rooms, тобто кількість кімнат, адреса. І ось це я вказую identity, цю колонку з
який буде номер, який буде сам присвоюватися. Якщо комусь цікаво, це identity 1.1 означає, що починаємо з одиниці і збільшуємо кожен раз на одиницю. Ніколи в житті не бачив, щоб там було написано щось інше. От, відповідно, це стрічка адрес і число, кількість кімнат. Ось, що таке on primary, я сам не знаю. Так, у нас є нова таблиця після виконання цієї команди, але вона порожня, тобто в ній немає рядків. І ось тепер її треба заповнити, і для цього використовується інша команда, не select, а insert. Значить, пишеться insert таким чином. Insert into, далі назва таблиці, і далі ми відкриваємо дужки і перелічуємо колонки цієї таблиці. Для чого це робиться? Тобто, якщо в нас вже є таблиця, то зрозуміло, які в ній колонки, це база знає. Але ми перелічуємо тут через кому назви колонок, тому що далі у нас буде йти пункт values, в якому ми значення з цих колонок будемо перераховувати саме в такому порядку, в якому ми ось тут перелічили самі колонки. Тобто, щоб ми не переплутали колонки, це робиться. Ось. І після цього йде values. І далі ми вставляємо записи, ми можемо в одному інсерті кілька записів одразу вставити в таблицю, ми їх розділяємо комою і беремо в дужки. І це, до речі, дуже схоже на синтаксис, яким в Python записуються тапли. Так? Тобто круглі дужки, і в них через кому перелічені значення. Ось адреса, кількість кімнат, адреса, кількість кімнат, адреса, кількість кімнат. Ось цим інсертом ми вставляємо в таблицю одразу три записи. Ось, і ось така таблиця у нас після цього утвориться, якщо ми її назад подивимося селектом після цього. Відношення між таблицями. Оце найважливіше, оце я повертаюся до того, що таке взагалі структура даних. Нам треба вказати, хто з мешканців живе в якому помешканні. Для цього використовуються концепції первинного і зовнішнього ключа – primary key і foreign key. Значить, первинний ключ – це… Я не буду зараз вдаватися в деталі того, чим він відрізняється від колонки identity, тобто це взагалі-то різні речі. Для вас можна умовно заокруглити, що первинний ключ дорівнює колонка identity. Це означає, що, ну, власне, те, що це первинний ключ, означає, що запис у таблиці однозначно ідентифікується за його ID. Тобто ID унікальний і не допускає значення null, тому що значення null вони імунні до перевірки на унікальність. Може бути декілька значень null в колонці, яка позначена як унікальна. Ось, тобто вони всі різні, у кожного рядка свій ID. Відповідно, називаючи номер рядка, називаючи ID рядка, ви точно знаєте, про який рядок йдеться. От, person з ID 6 – це Пітер Гріфін. А тепер ми додамо в таблицю persons замість колонки address, яку я звідти заберу зараз, колонку apartment ID, в якій записуватимемо ID, але не ID персона, а ID помешкання, в якому живе цей person. І ось ця колонка називається foreign key, тобто зовнішній ключ, ключ від іншої таблиці. Ось так це працює. Ось у нас є таблиця. Ця. Я забрав звідси колонку address повністю, і замість цього я пишу, що у перших, наприклад, трьох наших persons, Сімпсонів, apartment ID дорівнює одиниці. Це означає, що якщо ми хочемо дізнатися, де вони живуть, ми маємо піти в таблицю apartments і знайти рядок з ID одиниця. Так, і ось тепер у нас є дві таблиці, і деколи нам захочеться зробити такий самий запит, як ми раніше робили, до одної таблиці і дізнатися, хто де живе, але як стрічка, не як число, яке для нас нічого не означає, а, власне, адресу захочемо дізнатися. Для цього у нас використовується новий пункт запиту, який пишеться join. Записується це ось так. Select зірочка, знову ж таки, from persons. Тут, насправді, вже не дуже добре писати зірочка, але про це ми пізніше поговоримо. From persons P, join apartments A, on, це теж пункт join, якби, A.id дорівнює P.apartment.id. Значить, розбираємо на складові. По-перше, я додав тимчасові імена таблиць. P і A, ось тут. Після назви таблиці я можу вказати коротшу назву, так би мовити, це ніби я присвоїв
в локальну зміну її. Ой, тобто загалом таблиця називається persons, але в межах цього запиту я звертаюсь до неї скорочено p. Ось, можна було обійтись без цього. Просто тоді би запит був трошки довший. Ось такий: select зірочка from persons join apartments on apartments.id дорівнює persons.apartment.id. Тобто я звертаюсь до цієї колонки і до цієї колонки. Тобто я маю в запиті join пов'язати між собою первинний ключ однієї таблиці і ключ зовнішній іншої. І, власне, це я роблю в пункті on ось таким синтаксисом. Тобто первинний ключ таблиці 2, оцієї другої, дорівнює зовнішній ключ таблиці 1. І якщо я після цього надішлю такий запит, то у мене, власне, буде ось це представлення нове, яке вже точно не відповідає жодній таблиці, окремій таблиці в базі, в якому у мене записи з цієї другої таблиці будуть фактично розмножені. Тобто, насправді, в мене зараз тільки одна копія стрічки datastreet.3 лежить в базі. Але для кожного запису, в якого тут було apartment ID 3, вона скопіювалась сюди, в це представлення. От. І це вже набагато зручніше, і це відповідає логічній структурі даних, які ми зберігаємо в цій базі. Оце і є головний виграш. Тобто у нас не просто є набір таблиць, а в нас ще є набір зв'язків між таблицями. Ми знаємо, що ось цей ключ – це ключ від ось цієї таблиці. Так, зауважу. Це, власне, я говорю про те, що коли у нас вже є join, то не зовсім правильно писати select зірочка. І взагалі select зірочка бажано не писати в тих запитах, які будуть використовуватися в продакшені, тобто в реальних продуктах, які десь реально використовуються кимось. У нас у відповіді на цей запит вийшла таблиця, точніше представлення, власне, view, з двома колонками з однаковою назвою ID. Так, якщо ми сюди повернемось, у нас тут є ID від person, на нашого і ID від апартмента. Ось, так недовго і заплутатись. І тому правильніше зазначати одразу, які саме колонки і яких таблиць нам потрібні. І це так само робиться через оці скорочені імена. Я можу в select написати select a.id, якщо мені треба саме з апартментів ID, наприклад. Ось, а при збігу імен, якщо у нас є дві таблиці, і в них є одноіменні колонки, але які означають різне, просто не знаю, там у користувача, у цього person є name, і в апартмента теж чомусь є name, наприклад, так? І нам треба їх розрізняти, то ми можемо використати ключове слово as, яке ви вже теж знаєте з імпортів в Python, які абсолютно аналогічно там працює, щоб перейменувати цю колонку в межах цього запиту. Вона не змінюється ніяк, назва колонки в базі, але у вашому представленні ця колонка буде називатись по-іншому. Наприклад, я можу сказати, що мені потрібен цей apartment ID, але я його назву якось по-іншому, apt ID. Ось, і тоді у мене ця колонка буде у цьому представленні підписана по-іншому. Так, ну дивись, я просто пишу persons p. Мені сюди треба вставити S? Можна. А навіщо, якщо можна не вставляти, якщо воно і так працює? Візуально було. Окей, добре. Добре. Сюди теж можна вставити S, і тоді буде повністю уніформний запис. Так, і оце цей виправлений запит, який я тільки що написав, в якому в нас вже ця колонка підписана по-іншому, так як ми самі собі захотіли її підписати. Так, ще одна зауваги. Зверніть увагу, що у видачі до попереднього запиту не було Патріка. Отут у нас. От не всі записи з таблиці Person сюди потрапили. Це тому, що Патрік не має вказаного apartment ID в таблиці, у нього там стоїть null. Тобто от в адресі в нього було порожньо, а в apartment ID в результаті в нього стоїть null. Тому що я подивився в його адресу, не знав, куди його віднести, і там залишився null. Відповідно, якщо у foreign key колонці у нас стоїть null або стоїть в принципі таке значення, якого просто немає, не трапляється воно в таблиці другій в первинному ключі, ми не можемо його знайти, то цей запис взагалі не попадає в такий join. Ось. Я вам зараз напишу дуже коротко, як це виправити, а більш детальну теорію я знову ж таки виніс в кінець. Це виправляється словом left. Ви пишете замість join, left join, і тоді у вас в таблиці буде Патрік. Ось, а що це детальніше означає, ми поговоримо пізніше. Так, і от так воно пишеться, select, по суті, той самий запит, тільки тут left join. Виходить, що якщо буде join, то це внутрішній? Так, це був inner join, а це left outer.
І ось тут у нас буде Патрік. І зверніть увагу, ще одна відмінність між таблицею і представленням. У нас тут буде запис Патрік, в якому апартмент ID null, і адрес теж null. Хоча в самій таблиці apartments у нас адрес не допускає null. Але оскільки ми джойнили, то може бути таке, що у нас тут немає apartment ID, і відповідно налами стоять всі колонки, які ми мали отримати з тої таблиці іншої. Так, зміна даних у таблиці. Тепер ми переходимо до того пункту, що дані у нас динамічні, і ми можемо оновлювати їх. Значить, голова околиці приходить до нашого програміста і каже, що пес Брайан з Гріфінів нарешті заплатив свій борг по членських внесках, тому йому в баланс треба поставити значення $50, а не мінус 450, як стояло до того. І ще він повернув один з бейджів, тому зменшити лічильник виданих йому бейджів на один. Значить, програміст на цьому каже, треба виконати команду update. Тобто ми вже знаємо select і insert, а це третя команда update. І, значить, пишеться так. Update – назва таблиці, update persons. Set – теж ключове слово з апдейта. Назва поля, наприклад, balance, дорівнює 50. От бачите, ось це дорівнює, це присвоєння. І воно трапляється в апдейті, а не в select, не в where. Ось, тому переплутати неможливо, тому тут все однаковими дорівнює записується. Balance дорівнює 50, кома, можна через кому зразу декілька перерахувати колонок. Number of badges дорівнює 1. Where, нам треба знати, який рядок цієї таблиці ми оновлюємо. І ми пишемо where ID дорівнює 12, тому що ми, наприклад, знаємо, що номер рядка, який відповідає Брайану Гріфіну, в цій таблиці 12. Можна питання? Угу. А ми можемо замість VID дорівнює 12 написати VName із Patrick? Це рівно наступне, про що я говорю. Зауваги. Ось. Те, про що ти спитав тільки що. Можна було б написати where first name дорівнює Brian and last name дорівнює Griffin. Це можна зробити, і воно так спрацює, але це трішки гірше, тому що раптом у нас в таблиці є двоє тисків однофамільців, і ми зразу обом їм оновимо дані. Ось, зазначати в апдейт саме унікальний первинний ключ – це хороша практика, тому що ми так точно знаємо, що ми подіємо рівно на один рядок. І також правильніше було б у цьому випадку передавати в запит не абсолютні величини, що тепер у нього 50, а зміни. Тобто у нього було мінус $450 борг, він приніс $500. І це означає, що ми можемо написати так, set balance дорівнює balance плюс 500. Тобто збільшити значення цієї колонки на 500. І з number of badges те саме, number of badges мінус 1. Можна я додам до першого пункту? Mm-hmm. Ось чому ми не робимо порівняння по last name і ім'я і прізвище. По тій же причині у нас в Україні кожного є ID платника податків, тому що однофамільців у нас дуже багато. І щоб їх всіх розрізняти, у кожного є унікальний номер. Так. Мені якось бот сказав, цей Open Data Bot, що на моє ім'я і прізвище зареєстровано 4 справи по неплатниках аліментів. Ну, в Україні десь знайшлися, звісно ж, дублікати. Так, тут ось це присвоєння працює, ну, майже так само, як присвоєння в мові програмування. Єдине, що тут в SQL немає якихось особливих функцій, ви не можете там написати свою функцію, яка буде якось математично обчислювати це значення, але більшість стандартних речей, як плюс-мінус помножити, поділити, якісь стандартні математичні функції, все тут працює. Ось, і доступ до інших колонок в цій самій таблиці. Ось, і команда update, так само, як інші команди в SQL, поверне нам результат, тільки цей результат буде полягати в одному-єдиному числі, скільки рядків ми оновили. Тобто, власне, на той випадок, якщо ми тут занадто розпливчуту умову поставили where, нам тут надсилає таку відповідь, скільки рядків оновлено по цьому оператору. Ось, неважливо, чи там дійсно змінилося значення. Наприклад, якщо ми ставили set balance дорівнює 0, а там і так був 0, цей рядок все одно вважається зміненим при цьому, але важливо, скільки у нас, скільки записів пройшли цей критерій. Видалення рядків. І ось четверта команда, крім select, insert і update. Голова околиці нам говорить, Meg виселяється з міста, видали її з бази взагалі. Програміст. Потрібно написати команду delete.
Delete from persons where ID дорівнює 9. Тут все зрозуміло. Тобто тут нам вже не треба ніякі колонки вказувати, нічого. Ми просто видаляємо один рядок. Відповідь приходить так само, як і для апдейта. Заувага така, часто записи з бази не видаляються назавжди. Ми не пишемо delete в базу, ми маємо якусь колонку типу bit, в якій записано is deleted або навпаки is active. І виявляється, що ми просто ставимо в цей is delete одиницю або is active навпаки 0, коли у нас вважається, що цей запис видалений. Таким чином ми можемо відновити запис, який видалили помилково. Теж просто часто трапляється таке. І ці, до речі, 4 види запитів: Select, Insert, Update, Delete. Вони ще разом по-іншому називаються CRUD, хоча в цьому випадку правильніше скорочувати ISUD, бо Insert, Select, Update, Delete, але така абревіатура є CRUD, CRUD – це Create, Read, Update, Delete. Це, власне, 4 основні операції з даними. Ми можемо їх зчитувати, можемо їх створювати, додавати нові, змінювати існуючі і видаляти. Ось, якщо десь трапиться така абревіатура, ви будете знати, що це означає. Так, ось так у нас виглядає таблиця після того, як ми виконали всі ці операції оновлення, видалили непотрібний рядок, оновили існуючий, і тепер у нас наступна проблема виникає. Тобто, виявляється, що ми ще не внесли оці facilities або zones в нашу базу. І голова околиці каже: я вже знаю, як створювати нову таблицю, як інсертити записи. Ось я вставив третю нашу вже нову таблицю, Zones, в базу даних, де перераховані наші об'єкти на нашій спільній території, адреса і якісь там додаткові параметри, в котрій годині відчиняється цей facility, в котрій зачиняється. І тепер виявляється, що нам потрібен новий зв'язок між таблицями, але це новий тип зв'язку між таблицями. В чому справа? Нам треба, щоб у базі даних було записано, який person, який мешканець околиці, має доступ до якої зони. І це означає, що нам потрібне відношення між таблицями типу багато до багатьох. Попередній випадок, коли у нас були persons і apartments, це було відношення, яке називається один до багатьох. Значить, помешкання і люди сполучені зв'язком типу 1 до багатьох, які також скорочено записуються як 1, 2, зірочка. Тобто 1, а зірочка – це багато. Зірочка – це що завгодно або скільки завгодно в програмуванні зазвичай. Ось, це означає, що в одному помешканні можуть жити багато осіб, але одна особа не може жити одразу в двох помешканнях. Тому ми знали точно, яку ID-шку їй присвоїти. І ось так це можна схематично зобразити. Ось у нас дві таблиці, і кожен запис з цієї таблиці зв'язаний з кількома записами з цієї. От, і все. От такі стрілочки, які ніде не плутаються, не перетинаються, і все. Ну і Патрік, якого нал там записано, це окремий випадок. Ось. А тепер нам треба реалізувати багато до багатьох, тобто зірочка, двокрапка, зірочка. Коли одна людина може мати перепустку в багато зон, і в одну зону може мати перепустку багато людей. Ось так виглядає схематично зв'язок між цими таблицями. Тобто в кожній можливій комбінації рядка цієї таблиці, рядка цієї таблиці у нас може йти стрілка. Ось, я їх всі спеціально позначив різними кольорами і одну навіть пунктиром. Ось, і нам треба якось зберегти всі оці стрілки в базі. Проблема зрозуміла? І тепер як вона вирішується? Вона, ну, ми не можемо присвоїти, зробити в таблиці зона колонку person ID, бо там має бути багато persons, і так само не можемо присвоїти персону zone ID. Ось, є ще такий дуже кривий спосіб вирішити це зробити поле типу стрічка і там прямо через кому перераховувати всі зони, до яких має доступ person, але це не є SQL style, це не є тип роботи з даними, які використовуються в SQL. Тобто, як тільки у нас з'являється якась структура даних, ми маємо її придумати, як запхати в таблицю, як використати наші потужності структурування даних в SQL.
Ось, і виявляється, що можна це вирішити цю проблему за допомогою додаткової таблиці. Вона буде називатися назва однієї таблиці, ту назва іншої таблиці. Persons to zones. В кожному рядку цієї таблиці буде записано один зв'язок. Тобто це, по суті, таблиця оцих стрілок. Один person ID і один zone ID. Ось, тобто фактично це таблиця самих перепусток. Тобто, наприклад, ось цей рядок перший означає, що в особи номер 4 є перепустка в зону номер 3. Ось. І таким чином ми можемо просто перерахувати всі перепустки, які у нас є. І тут може повторюватись zone ID, може повторюватись person ID. І тут вже немає ніякої проблеми. Ось. І зауваги до цієї таблиці, що зазвичай в такій таблиці нам навіть не обов'язково виділяти окрему колонку ID саме для цієї таблиці. Тому що у нас не може бути такого, що в однієї людини є дві перепустки в одну і ту саму зону. І замість колонки ID в нас первинним ключем цієї таблиці буде пара колонок. Тобто, власне, самі foreign keys, самі зовнішні ключі person ID і zone ID і будуть складати один первинний ключ до цієї таблиці. Тобто ці колонки будуть виконувати обидві функції, якби однозначно ідентифікувати перепустку і також ідентифікувати особу, ідентифікувати зону. Ось. І окрім цих колонок в цій таблиці можуть бути ще інші колонки. Якщо в такій таблиці з відношення багато до багатьох є інші колонки, вони називаються даними перетину. Intersection data. Наприклад, у нашому випадку даними перетину може бути термін дії цієї перепустки. Якась дата в майбутньому, до котрої діє ця перепустка. Ось, ось так у мене виглядає все. Тільки перепустка Брайана в бібліотеку має термін завершення дії. Всі інші – null. Ось, valid until. І як тепер дізнатися, хто куди має доступ? Нам потрібно сформулювати запит до таблиці з двома джойнами, тому що вона пов'язана з двома іншими таблицями. Це. Ось. Значить, це фактично вже те саме, що ви знаєте, тільки два оператори join. Ми джойнемо ось цю таблицю persons to zones, оце у нас перша таблиця, яку ми джойнемо, і на persons, і на zones. Ось, я тут вибираю ім'я, прізвище особи і назву facility нашої. І ось так у нас буде виглядати результат цього запиту. Тобто ми знаємо, що Барт Сімпсон має доступ в спортзал, Кріс Гріфін так само в спортзал і так далі. Підсумок першої частини. Тобто про що ми зараз проговорили? У базі даних, по суті, міститься дві окремих категорії інформації. Схема даних і самі дані. Якщо ми повернемось до нашої аналогії з великим зошитом, то цей зошит можна розрізати, можна відрізати від нього верхню смужку, таку, там, де записані всі назви колонок, і там, крім назв, ще записані типи колонок, і ще зв'язки між цими колонками. Ось це вся верхня частина називається схема даних. Тобто це те, які у нас є таблиці, в якій таблиці які колонки, в яких колонок які типи, які налаштування, допускає null чи не допускає і так далі. Яка колонка є зовнішнім ключем від іншої таблиці якої. Ось і так далі. Це все входить в поняття схема даних. І от коли ви описуєте, власне, свої класи, то, по суті, кожен клас – це є таблиця. І схему даних ви пишете, пишучи класи, а створюючи інстанси класів, ви створюєте самі дані. Ось, а самі дані – це вже те, що йде внизу і підкоряється правилам цієї схеми даних. Ось. І, власне, запит для формування схеми даних – це ми розглянули createTable, крім нього там ще є багато інших варіантів. Там є alterTable, можна видалити колонку, можна видалити цілу таблицю і так далі. Ось, ми на цьому не зупинялись детальніше. А самі дані, ми ними оперуємо, власне, цими select, insert, update і delete. От тут, власне, детально розписано те, про що я проговорив зараз. Тобто у нас є команди для редагування схеми і команди для роботи з самими даними. Ось. Тепер як це все робити в Python? Я вибрав якимось випадковим чином, перше, що мені видав Google, бібліотеку, чи як це, модуль Python PyODBC, який дозволяє мені, ну, він спрацював, тому я зупинився на ньому. Ось, дозволив мені робити доступ до моєї локальної бази даних, яка в мене прямо на цьому комп'ютері і створена.
запити мовою SQL передаються в функції цього модуля як стрічки. Тобто ми пишемо прямо в стрічці команду і передаємо її як аргумент в метод, який нам пропонує цей модуль. Тут, можливо, дуже дрібно написано, але тут якраз приклад коду, який нам поверне певний список записів з таблиці. Значить, зараз ми розглянемо це трішечки детальніше. Це імпорт самого модуля. І CNXN, наскільки я зрозумів цей приклад, це скорочення від слова connection. Ось, значить, ми використовуємо метод connect для того, з цього модуля для того, щоб під'єднатись до бази даних, і надалі саме з'єднання ми будемо тримати в цій змінній. Тобто я так розумію, що і для того, щоб відключитись від бази і звільнити ресурси, ми саме його і маємо якось подіспоузити потім. Ось, в метод connect це стандартна штука, яка практично в усіх мовах, в усіх типах баз даних використовується. Ви передаєте сюди стрічку, яка називається connection string. Ось ця гігантська стрічка, це стрічка з'єднання. Це стрічка спеціального формату, досить уніфікованого, як не дивно, ось, яка містить в собі всі дані, які потрібні вашому комп'ютеру для того, щоб знайти цю базу даних, до якої ви доступаєтесь. Ця перша частина, драйвер, вона тут специфічна, як мені здається, саме для ODBC, а всі решта, вони досить поширені штуки. Значить, замість localhost, отут, сервер дорівнює localhost, вам треба буде написати мережеву адресу бази даних, до якої ви доступаєтесь. Тут може бути IP-адреса, тут може бути якась інша адреса, можливо URL, ну, зазвичай по IP доступається до бази даних. Замість neighborhood, отут database дорівнює, вам треба буде написати назву бази даних. Справа в тому, що ось тут на стадії сервер ви підключаєтесь, умовно кажучи, до конкретного комп'ютера. Ось, на комп'ютері умовно можна вважати, що запущена одна інстанція сервера. Ну, якщо дві, то в них будуть різні адреси, очевидь, мережеві. Ось, а в межах сервера у вас ще може бути багато баз даних. Тобто кожна програма, яка користується фізичними ресурсами цього комп'ютера, буде мати свою власну базу даних. Ось, це таке більше розділення на бази даних в межах одного сервера, це вже перехід від фізичного носія даних до логічного розділення цих даних на томи, на окремі бази, які, знову ж таки, можуть навіть ніяк між собою не перетинатися. Тобто тут вам треба буде назву бази даних вказати. Ось, а замість Trusted Connection дорівнює YES, вам може знадобитись вказати ім'я користувача і пароль, тому що Trusted Connection означає, що база даних вам за промовчанням довіряє і дозволяє робити з собою все, що завгодно. А якщо там потрібні ім'я користувача і пароль, то ви будете ось таким синтаксисом користуватись для того, щоб вказати, хто ви такий, щоб в цю базу доступатися. Ось. І ось цей Redux драйвер, я так розумію, що для того, щоб з вашого комп'ютера доступатися до цієї бази даних, вам потрібно поставити такий драйвер спеціальний, який буде використовуватися Python-ом для підключення до цієї бази даних. А якщо ми будемо робити такий проєкт з саме цим модулем для доступу до нашої бази, то нам треба буде це встановити на ту машину, яка відповідно буде доступатися до своєї бази даних. А можливо, існує якийсь інший модуль, в якому цей драйвер не потрібен, і ми будемо використовувати інший модуль. І повернемося ще сюди. І далі тут такий досить цікавий код. Ми в цього коннекшена просимо штуку, яка називається курсор. Ви вже знаєте, що таке курсор, якщо ви подивилися щойно відео перед цією лекцією, десь якраз мали розглядати одні з останніх відео про те, як читати файли. Коли цей автор цього курсу спочатку прочитав файл, а потім зробив read lines і в нього нічого не прийшло, він почав якраз розповідати про курсор. Ось, курсор можна порівняти з закладкою в книжці. Тобто це такий вказівник на місце, на якому ви зараз читаєте. Ось, і по мірі того, як ви читаєте, він сунеться далі вздовж цієї книжки. Ось, він запам'ятовує, на якому місці ви зупинилися. І кожне звертання до цього курсора повертає вам, ну, фактично робить дві речі, дві операції. Повертає вам поточний елемент і переводить курсор на наступний елемент.
І після цього ми робимо, ми передаємо ось тут в курсор.execute, це ми кажемо, який саме курсор, тобто який запит у нас. А далі ми використовуємо метод курсора, який пишеться як fetch one, це означає дістати нам один запис з таблиці. Ось, і далі в циклі ми перебираємо, друкуємо ці записи, вони виводяться як тапли, тобто в круглих дужках. Я не пам'ятаю, чи ми розглядали взагалі тапли в цьому курсі. Ну, можна умовно вважати, що це списки, тобто так ніби тут квадратні дужки, списки властивостей кожного запису. Ось, тільки від списку тапл відрізняється тим в Python, що він immutable, тобто ви, коли він вже створений, ви не можете змінювати його, ви не можете присвоїти якомусь там якийсь з його елементів переприсвоїти, чи змінити його довжину, чи апенднути якось. От він immutable. На відміну від списка, у якого є append, у якого є присвоєння елемента і так далі. І ми в циклі, власне, оцей fetch one викликаємо для того, щоб вивести всі записи по цьому запиту нашому. Як тільки fetch one нам повернув значення none, це, власне, різновид нічого в Python, ось це означатиме, що курсор дійшов до кінця. Більше він нам нічого не поверне. Ось. І, власне, перевірити, чи там none, чи не none, дуже просто. Ми пишемо while row. Тобто, якщо тут у нас row буде none, то воно приведеться до false. Тобто, цикл while закінчиться. І навіщо зберігати там одне з проміжних значень в зміні result, я не знаю. Я це ніде не використав, я потім забрав з цього коду, і воно так само працювало. Так, і ось на цьому у нас закінчується основна така обов'язкова частина, яка вам була потрібна для того, щоб взагалі розуміти, що робиться у нас в базах даних, що це таке і яким чином у нас пов'язані дані всередині бази, як ми їх витягаємо. Ось. А тепер, в кого залишилися сили, ми можемо поговорити про всілякі інші речі, які є в SQL, в базах даних, як вони називаються. Це для загального розвитку, і якщо хтось втомився і не хоче більше слухати, то ви можете не слухати, можете потім подивитися в самій презентації. Окей. Значить, про що я ще хочу поговорити? Групування і агрегація. Групування – це досить стандартна, насправді, операція при запитах до баз даних. Припустимо, ми хочемо подивитися, скільки заборгував чи навпаки накопичив на рахунках в сумі кожен будинок, а не окремо кожна особа. Так, я просто задав питання, ти сказав за групування. Там у слайді ти пояснював за квадратні дужки. Угу. Ти сказав, що якщо ми будемо використовувати пробіли, то ось це обрамлення для нас колонок або таблиць не потрібно. Воно потрібно з іншого, ну, може бути потрібно з іншої причини, коли ми в назві колонки будемо використовувати слово, яке SQL парсить. Ключове. Так, це ще одна причина використовувати квадратні дужки. Навіть середовище мені виділило, здається, слово address, як назву колонки, виділило синім. Це, вочевидь, теж якесь ключове слово. Класичний приклад, це коли називають колонку словом ліміт, і ліміт є використовувати. О, ліміт – це окремий біль, так. Причому, що він тільки в MySQL. В звичайному SQL він пишеться топ. Тому це взагалі такий латентний баг може бути. Так от, групування. Ми хочемо подивитися, скільки в сумі на рахунку в кожного будинку, а не в кожної особи. Значить, це пишеться таким чином. Ми додаємо в наш select пункт запиту, клаузу, яка пишеться group by. Значить, ми вибираємо з таблиці, насамперед дивіться, що у from написано. Воно так трохи, SQL має трохи нелогічний порядок цих клауз запиту. Найголовніша клауза – це from, тобто з якої таблиці ми тягнемо. От вона коренева тут. From persons. Ми вибираємо ось такі колонки, apartment ID, і тут написано sum в дужках balance. Тобто назва колонки у нас ось тут. Ось, з sTotalBalance ми називаємо цю колонку якось, і group by apartment ID. Що це означає? Це означає, що ми витягуємо не таблицю persons як таку, а ми її рядки групуємо, тобто з'єднуємо в блоки. Ось, і ми з'єднуємо їх з як, за якою ознакою? За тою ознакою, що в них однаковий apartment ID. Тобто всі рядки з однаковим apartment ID будуть одним рядком нашої видачі тут. І ось тут
там, де ми робимо, обираємо колонки, які ми хочемо відобразити. Відповідно, ми тепер не можемо написати зірочка взагалі. Ми тут можемо перелічити тільки два типи речей. Ми можемо перелічити назви колонок, за якими ми групували, тому що значення в цій колонці у нас в усіх записів оригінальної таблиці однакове. Тому ми його можемо тут вивести, apartment ID, ключ нашого групування. Або ми можемо вивести сюди функцію агрегат. Ось така функція, яка робить з багатьох значень одне, наприклад, сума. Сума всіх значень balance у всіх рядках цієї групи. Вона називається функція агрегатор. Ця операція перетворення, умовно кажучи, перетворення масиву значень на одне значення називається агрегація, або ще є такий міжмовний синонім в програмуванні, вона ще називається reduce, редукція. Тобто ми редукуємо масив даних до одного значення. Ось, ну, в SQL вони називаються функції агрегатора, власне. Я думаю, ми можемо порівняти цю функцію групи з вивченим на Python set, Set – це трошки інше, це distinct. Я пізніше про нього окремо поговорю. Так, distinct – це, по суті, групінг без агрегації. Значить, і ось тут ми отримуємо таку таблицю. Цікаво, що при групуванні якраз нали у нас не випадуть. Ми будемо знати, що всі бомжі, тобто всі, у кого apartment ID нал, у нас в сумі заборгували нуль. Тобто ми порахуємо їхню суму. Ось. І ми тут будемо бачити, що apartment з яким ID скільки заборгував. Тут можна трошки вдосконалити цей запит, виводити тут не apartment ID, а якусь адресу апартменту, але для цього треба було додатковий join, тому я сюди не включив, не зупинявся на цьому. Просто це теж можливо. Ось так. Що я ще хочу сказати про групування? Що не можна ставити зірочка, бо не зрозуміло взагалі, що таке зірочка в цьому випадку. І що потрібно туди ставити або колонки, за якими відбулося групування, або агрегати від інших колонок. Не допускає саме SQL зірочку там. Ну, тобто не зрозуміло, що ти маєш на увазі під зірочкою. А ти не можеш вивести, дивись, ти не можеш, в усі колонки, тут належить, наприклад, колонка first name, а у всіх записів в одному apartment ID буде різний first name, як ти їх виведеш? Чекай, ти ж групуєш по apartment ID. По apartment ID, а first name у них різний. Який значення з цих first name? Дивись, у тебе один рядок цього групування буде відповідати цілому апартменту, тобто трьом записам. Тобто Брайан Гріфін, там Мак Гріфін і так далі. Тобто. Так, да, але воно виведе, просто буде перший знайдений. Ну, воно так не виведе. Тобто, по дефолту воно так не виведе. Тобто потрібно перелічувати саме. Я майже впевнений, що виведе, не виведе. Ну, я пробував. Я пробував вказувати назви колонок, такі воно видає помилку. Ну, принаймні, MS SQL Management Studio видає помилку, я не знаю, але мені здається, що це не є документована поведінка, навіть якщо воно десь так робиться. От. Які інші типи агрегації є? Окрім того, щоб додавати значення, ми ще можемо знайти мінімальне значення, максимальне, середнє арифметичне або count. Просто порахувати кількість рядків в цій групі. Що цікаво, count, коли ми робимо агрегацію типу count, ми теж передаємо туди назву колонки. Це може бути неочевидно. Для чого це? Але справа в тому, що count рахує нам тільки ті записи в групі, в згрупованому, в яких ця колонка має значення відмінне від null. Тобто ми можемо передавати туди, наприклад, ID, count в дужках ID, якщо ми хочемо взагалі загальну кількість порахувати, тому що ми знаємо, що в ID не буває null. А можемо передавати якусь іншу колонку, підрахувати там із female, наприклад, в скількох людей в цьому апартменті, в цьому помешканні вказана стать. Ось, тобто цей count буде працювати, це додаткова така маловідома функція count, ось, про яку просто треба знати, бо ну, вам буде незрозуміло інакше, чому count просить вам якусь назву колонки, власне. І ще цікава деталь про групування, якщо ви в select, в якому є group by, додасте ще й where,
тобто фільтрування, то це фільтрування відносно самих рядків початкової таблиці. Тобто, умовно кажучи, якщо розставляти в цьому запиті дужки, щоб зрозуміти порядок операції, то це select where в дужках, а після цього group by. Тобто ми спочатку фільтруємо записи оригінальної таблиці, а тоді з того, що лишилося, робимо групування. Деколи вам потрібно зробити навпаки. Вам треба зробити групування, а тоді показати користувачу не всі групи, а тільки ті групи, які відповідають деякій умові. І для цього використовується окремий пункт запиту. Він пишеться having. Тобто, якщо вам потрібно вибрати, знову ж таки, всі апартменти, в яких, ну, показати загальний баланс всіх апартментів, в яких мешкає хоча б дві людини, то ви будете писати ось так. Select apartment ID, sum balances, total balance from persons, group by apartment ID, після цього having count ID, отут count, до речі, з назвою колонки, більше рівне двох. Тобто ми хочемо отримати тільки ті групи, в яких значення у цього агрегата більше рівне двох. Ти написав подвійний фільтр. Так, це різний фільтр. Тобто ми фільтруємо рядки до групування, чи ми фільтруємо самі групи. Ось. І тут так само ми можемо використовувати тільки функції агрегати, бо ми не можемо знати про групу елементів нічого, окрім ключа групування і агрегатів. Ось. Ми не можемо знати її прізвище, бо в них може бути різні прізвища. От. Так, тобто цей запит означає, яка сума балансу в помешканнях, у яких живе не менше двох осіб. Так, і що я ще хочу зробити, зауважити в групуванні? А, що можна групувати за декількома колонками одразу, і це означає, ось такий запит, якщо я в group by перелічив кілька колонок через кому, це буде означати, що в одну групу в мене потрапляють тільки ті записи, в яких всі ці колонки, значення всіх цих колонок збігаються. Тобто, якщо я згрупував наших persons за і за last name, і за number of badges одночасно, то в мене будуть групи, які будуть називатися умовно однобейджеві Сімпсони, двобейджеві Сімпсони, двобейджеві Гріффіни і так далі. Тобто я згрупував за двома колонками одразу. Ось, і це все тоді можна вивести ось сюди в Select. Бачите, тут можна дві колонки вивести, бо це дві колонки, за якими відбувалося групування. Сортування. Сортування – це те, що я вам давав як задачу з зірочкою на класи в Черепашках-Ніндзя. Значить, яким чином змінити порядок видачі в нашому запиті? Сортування. В кожному запиті можна вказати поле, за яким слід відсортувати видачу, тобто змінити порядок елементів, за допомогою спеціальної клаузи запиту, яка називається order by. Там було group by, тут order by. В ній ключове слово ask від слова ascending, тобто буде означати зростальний порядок від меншого до більшого, а desk descending спадний від більшого до меншого. Пишеться цей запит так: select зірочка from persons, там або будь-який інший запит, order by number of badges ascending, тобто за зростанням, за кількістю бейджів. Можна написати кому і відсортувати за ще одною ознакою balance descending, що означає сортування за двома ознаками. Це означає, видавай мені спочатку людей з меншою кількістю бейджів, потім з більшою, а от якщо в кількох людей однакова кількість бейджів, то от серед них видавай спершу тих, у кого більший баланс, а потім тих, у кого він менший. По-іншому ще є інший синтаксис, інша назва цієї операції, яка в SQL не використовується. Тут може писатися then by. Тобто в SQL немає окремої такої конструкції, бо достатньо просто через кому перелічити, але, наприклад, в тих мовах LinQ, про які я згадував, така штука деколи пишеться як order by одна властивість, крапочка then by інша властивість. От, тобто then by – це додатковий критерій сортування, якщо перший не спрацював, якщо за першим у нас абсолютно однакові значення. Ось, і ось цей запит відсортований, він буде виглядати ось в такому порядку, тобто number of badges у нас глобально зростаючий, ось, а в межах однієї групи з однаковим number of badges у нас баланс буде спадний, ось 50, 0, 0, мінус 25. Ось, а серед цих двох рядків навіть і баланс однаковий, тому тут порядок буде, грубо кажучи, невизначений. Ми не знаємо, в якому порядку ці записи прийдуть, навіть при тому, що в нас є сортування. Тому повністю
унікальний порядок, який ми точно знаємо, який буде, буде тільки в тому випадку, якщо серед sort by, серед order by ми перерахували колонку, яка в нас точно унікальна, там ID, наприклад. Так. Обмеження кількості рядків. Уявіть собі, що у вас величезна база даних. Величезна не в сенсі там, кількості таблиць, а в сенсі того, що у вас в одній таблиці можуть бути мільйони записів. Це абсолютно реальні кейси, бази даних розраховані на те, щоб працювати з мільйонами і мільярдами записів, це нормально. Ось. Але якщо ви будете посилати запит до такої бази, він у вас може дуже довго оброблятися, навіть якщо ви напишете якийсь вузький фільтр, тому що цей фільтр все одно треба прикласти до кожного рядка таблиці, щоб до кожного з мільйона рядків. Тому ви можете захотіти отримати лише декілька перших рядків, взагалі подивитися, що там в цій базі відбувається. І для цього використовується або топ, або згаданий Андрієм раніше ліміт. В звичайному SQL, Vanilla SQL, це пишеться ось так. Select top кількість в дужках, або навіть без дужок, здається, можна писати. І далі зірочка from persons, тобто те, все те, що ви знаєте з інших запитів. Ось це видасть вам тільки перші три запити, які попадуться серверу в таблиці. Цікаво знати, що це будуть перші рядки, відносно того сортування, яке ви вкажете в order by. Тобто, якщо ви після цього напишете order by balance desk, то вам видасть саме трьох людей з найбільшим балансом. Ось. Це також буває важливо. Наприклад, дуже часто ця ситуація трапляється, коли у вас є якась велика таблиця, яку треба показати користувачу, і він не може її всю відразу завантажити собі в пам'ять, бо в нього зламається комп'ютер від цього. Ось. Але ви робите так звану сторінку даних, тобто ви пропускаєте, коли він каже, покажи мені сторінку номер 10 з усіх 20 сторінок цих даних, відсортованих за ось цією ознакою. І тоді вам ось це все знадобиться. Тобто order by і top, і там ще одна конструкція, в яку перетворюється номер сторінки. Класичний приклад в інтернет-магазині, коли ви заходите в каталог, і ви можете відсортувати товар за ціною, або там платформу, і воно показує перші 10 товарів по сторінках. Так, і воно вам показує завжди одну сторінку, а не присилає вам прям всі товари, щоб у вас комп'ютер завис. Так, стрічковий пошук. Значить, це стосується клаузи where, тобто фільтру. І в ній можна використовувати оператор like, який я анонсував раніше, з стрічковими полями, для того, щоб робити не просто співпадіння, тобто я хочу отримати не людей з ось таким конкретним прізвищем, where last name дорівнює Griffin, а людей, в яких прізвище задовольняє певний паттерн. Тобто це от щось таке, як регулярні вирази, тільки набагато простіше, бо там всього декілька інструментів. Значить, основний інструмент, там символ відсоток, який приблизно відповідає зірочці, ну або крапка зірочка в регулярних виразах. Тобто відсоток означає довільна послідовність символів. Ось, а нижнє підкреслення означає один будь-який символ. Ось, і, наприклад, якщо я напишу ось так, select зірочка from persons where first name like, і далі в лапках напишу відсоток, а відсоток, це означає, я хочу отримати тих persons, тих людей, в яких у імені є буква А. Ось, і навпаки, можна зробити not like. Взагалі, not в SQL представляється майже до будь-чого. Ось, я хочу отримати список тих людей, в яких немає такої послідовності у first name. Ось, і так само напишеться not like і шаблон. Ось, крім цих двох інструментів, в like ще є квадратні дужки, і, не пам'ятаю, здається, це і все. Тобто, якщо вам знадобиться якийсь більш серйозний пошук, скоріше за все, ви лайком не обійдетеся. Тобто, якщо там треба буде прямо якийсь pattern matching робити, то треба буде щось складніше. Ось, і ви можете... Ні, власне, що лайк не володіє такою потужністю. Існує інший. Взагалі в SQL є трошки інший інструмент, який називається повнотекстовий пошук. Він набагато складніший, ніж лайк. Він працює вже прямо з такими просунутими концепціями, як граматичні форми слова, схожі слова і так далі. І це ціла окрема парафія. Ось, можливо, в ньому також реалізовані регулярки, я цього не знаю. Ось, ну... Словом, like — це такий простий спосіб знайти щось за шаблоном в тексті. У нас ще є функції для like. Для регекспів? От. Так, множини.
В SQL теж є множини. Припустимо, що нам треба знайти в таблиці користувачів з ID-шками 3, 8 і 12. Тобто ми собі десь якось дізналися, що ось це користувачі, які нам треба, і нам треба витягти по них повні дані. Ми можемо написати три окремі запити, або ми можемо об'єднати все в клаузі where через or, тобто написати select зірочка from persons where ID дорівнює 3, or ID дорівнює 8, or ID дорівнює 12. Але замість цього ми можемо скористатись оператором in, який ви вже знаєте з Python, або він там абсолютно ідентичний, і написати ось так, select зірочка from persons where ID in, відкриваємо дужки, через кому перелічуємо наші ID-шки. Ось це дуже теж зручний запис для того, щоб отримати всіх осіб, у яких ID-шка міститься ось в цій множині, що ми тут перелічили. Протилежне фільтрування not in, тобто всіх інших осіб, крім цих. Так, операції з датами. Я підходжу до найцікавішого і найкориснішого, щоб винести з цієї лекції. Значить, ми можемо з датами насправді працювати дуже легко, якщо це усвідомити просто. Як повернути список всіх persons, які народилися пізніше за 5 січня 2000 року? Ну, абсолютно випадковий такий запит. Select зірочка from persons where, date of birth, більше. І далі ви можете прямо в стрічці написати за певним форматом дату, з якою ви порівнюєте. Тобто, насправді, там є більш спеціалізовані функції. Насправді, є такі функції, як date чи datetime 2, відкрити дужки, ви там прямо перераховуєте через кому рік, місяць, число, годину, хвилину, секунду. Але це теж працює. Ви можете просто написати стрічку, і SQL сам приведе її до потрібного типу. Тобто, якщо в базі даних записаний інший формат дати, це не має значення. Це приведення відбувається до початку виконання запису, тобто запиту. Тобто він бачить, що ви тут порівнюєте дату, що це колонка тип дата, він приводить це до дати. Це такий швидкий спосіб, просто не заглиблюючись там функції SQL, просто взяти і видати зріз даних. А в якому форматі сама дата використовується? Так, я трошки пізніше про це розкажу, про типи даних детальніше. Ось, повернути список протермінованих перепусток, тобто тих, у яких дата завершення дії в минулому відносно зараз. Select зірочка from persons to zones, таблиця перепусток наша, where valid until, менше get date. Get date – це поточна дата, поточний момент часу з точністю до секунди або мілісекунди. І ось тепер найважливіше, що я вам хочу розказати, граблі, на які ніколи більше не наступайте, будь ласка, щоб мені не довелося за вами потім підчищати. Date part. Значить, ми хочемо отримати список людей, які народилися в травні. Це пишеться так. Select зірочка from persons where date part, відкрити дужки, ключове слово month, місяць, кома date of birth, тобто їхнє поле, власне, в якому у них дата збережена, дорівнює 5. П'ятий місяць. Так? Date part нам повертає частину дати. Тобто рік, конкретно число, місяць, день, годину, хвилину, секунду, мілісекунду, або навіть часову зону. Це тупо найповільніша операція в SQL. Запам'ятайте це назавжди. Значить, чому вона така повільна? Тому що дата зберігається в SQL. Я не впевнений, я тут можу помилитись на рахунок datetime 2, про який я розповідав, але datetime 1, оцей звичайний datetime, він саме так і зберігається, наскільки пам'ятаю. Вона зберігається як Java data, чи як це називається, епоха Java. Тобто безпосередньо, фізично, в самій клітинці даних зберігається кількість мілісекунд, яка відділяє цю точку часу від 1 січня 1970 року. От. Можливо, в інших типах даних трошки по-іншому, але принципово там нічого не міняється. У вас збережена кількість мілісекунд, гігантська кількість, там трильйони, там реально багато, там не знаю, скільки там бітів використовується для цього. Уявіть собі, скільки вам треба зробити операцій, щоб витягнути з цього номер місяця. Вам, і ви не зможете просто поділити на кількість мілісекунд в році, тому що в різних роках різна кількість мілісекунд, роки бувають високосні.
роки високосні не зовсім за тим регулярним патерном, який ми звикли, що кожен четвертий. Там ще кожні 3 з 400 невисокосні. В різних місяцях різна кількість днів і так далі. А там ще часові пояси додаються. От, відповідно, ось ця операція, вона дуже повільна. І я вже на 2 проєктах поспіль виправив цю помилку. Коли користувач хоче отримати дані за, наприклад, травень цього року, звіт. І людина, яка пише цей запит, пише в клозі where date part month дорівнює 5 і end date part year дорівнює 2023. Умовно кажучи, він там підставляє, звичайно, динамічно якісь інші дані, але запит виглядає схематично так. Це дуже довгий запит, тому що цей фільтр доведеться прогнати на кожному з мільярда записів, які у вас є в таблиці. Як правильно це переписати? У когось ідеї? Хтось знає? Перевірити, чи в інтервалі, ніж початку. Так, це правильно перевіряти інтервалом. Вам треба отримати всі дані за травень цього року. У вас є конкретний інтервал часу. Ви обчислюєте наперед, перед тим, як ви запускаєте цей запит, ви обчислюєте дату початку цього інтервалу, тобто 0 година, 0 хвилин, 0 секунд 1 травня 2023 року, це початок інтервалу. Ви обчислюєте його кінець, тобто 0 година, 0 секунд 1 червня 2023 року. І ви пишете порівняння ось таке звичайне порівняння, тобто where data більше рівне початок інтервалу, end data менше кінець інтервалу. В результаті ви будете порівнювати кількість мілісекунд з кількістю мілісекунд. Це швидка операція, це просто порівняння 2 цілих чисел. Я зрозумів ідею, якщо, наприклад, подія сталася цього року, не знаю, можна вона сталася цього року, але я не зрозумів, як це вирішує задачу з днями народження. Так, цю задачу воно не вирішує, і тут, якщо у вас такий запит буде, який не обійдеться без дейтпарта, таким чином, треба думати трошки складніше, як його вирішувати. Оце, ну, оце власне, щоб ви розуміли, ну, теж, як тут сказали, отримують непристойні гроші, ні, несмішні гроші, сказали. От, отримують люди несмішні гроші просто за те, що приходять і дають по чолу попередньому програмісту і виправляють от саме оцю помилку. Так, лише унікальні значення. Значить, у нас в Python є така штука, як множина, set, щоб вичистити неунікальні, ну, вичистити повтори зі списку. А в SQL це пишеться distinct, тобто різні, розбіжні між собою. Це, по суті, те саме, що group by, тільки це такий group by, в якому ви не використовуєте агрегатів. Тобто ви пишете select distinct назва поля, і воно повертає лише різні значення колонки, цієї колонки в цій таблиці. Тобто те саме, що ви згрупували записи по цій колонці і повертаєте тільки, власне, результуючу цю колонку. По одному разу, а не по скільки воно там трапляється. І є, це саме ключове слово використовується ще в каунті, в функції агрегаторі count. Якщо ви напишете count distinct field name, то це означає, ви хочете порахувати, скільки в цій групі або в цій таблиці, count використовується і для звичайного селекта по всій таблиці, не обов'язково групувати. Та й всі функції агрегатора, в принципі, можна використати без групування. Ви хочете порахувати, скільки різних, наприклад, там first name, скільки різних прізвищ, не знаю, є в цій групі або в цій таблиці, і отримати число просто. Так, числові типи даних. Ага, як ви могли помітити, у нас в колонці number of badges числа цілі, тобто 3 бейджі, а в колонці balance з десятковими знаками 150,000. Чим вони відрізняються? Це тому, що насправді в цих колонок різні типи даних. Один з них int, а другий отой decimal 18.8, страшний, про який я розказував. Значить, big int, int, small int і tiny int – це цілочисельні типи з різними діапазонами значень. Ну, грубо кажучи, tiny int – це 1 байт, тобто там може бути збережене умовно число між мінус 128 і 127, здається. Тобто це знаковий байт. Ось small int має 2 байти, і відповідно ви в нього можете загнати число до 32 тисяч приблизно. Int – це наш звичайний інтеджер між 2 мільярдами і мінус 2 мільярдами. І big int – це 64-бітний ціле число, в яке вже влізає, скільки вам в житті знадобиться взагалі в цілому числі. Float – це дійсне двійково раціональне число.
Наприклад, GPS-координата або кількість кілограмів борошна. Це типові приклади того, що зберігається, що правильно зберігати у змінних типу float. Ось. І ще існує децимал, це дійсне десятково-раціональне число, яке спеціально придумане для того, щоб зберігати в ньому гроші, хоча в SQL є окремий тип даних, який називається money. Ось. Чим відрізняються двійково-раціональні і десятково-раціональні числа? Це така вже дуже глибока подробиця. Ну, умовно кажучи, десятково-раціональне число – це просто ціле число, поділене на 10 в якомусь цілому степені. Ось. Числа в дужках після decimal вказують його загальну точність і, можливо, кількість знаків після коми. Тобто цей decimal 18.8 означало, що в нього може бути 8 знаків після коми, тому там 8 нулів, ось, і 18 знаків всього, умовно кажучи. Так, типи дат. DateTime, DateTime2 в дужках 7 і DateTimeOffset. Вони насправді не дуже сильно між собою відрізняються. Рекомендується використовувати DateTime2, надавати перевагу DateTime2 перед DateTime, тому що в нього краща точність. Ось, і DateTimeOffset – це такий тип дати, який в собі зберігає зразу ще й інформацію про часовий пояс, в якому ця дата була зафіксована. Ось, часові пояси відрізняються між собою з кроком в 15 хвилин мінімальним, і там просто записано число, скільки таких 15-хвилинних періодів відрізняють цей часовий пояс від UTC, від універсального світового часу. Ось, тому DateTimeOffset – це якби найповніший тип даних дати. А що я не впевнений сам, наскільки я розумію, що в ньому 7 частин, тобто у нього є рік, місяць, число в місяці, година, хвилина, секунда і мілісекунди, або якісь там дрібніші, ніж мілісекунди частини. Ось, але я тут можу помилитись, це треба перевірити, чи саме це означає 7. Можливо, це і просто там 7 знаків після коми в точності там секунд. Ну, не знаю. Так, типи стрічок. Чому N varchar max? Чому так складно? Буква N тут означає Unicode. Це друга буква слова Unicode. Отак складно. Не хотіли U varchar написати, написали N varchar. Значить, символів, тобто char, character, змінної довжини, var, тобто кожна стрічка може мати іншу довжину, і з максимально високим, наскільки це можливо, обмеженням по довжині, max. Тобто max в цьому випадку означає, здається, близько мільярда чи двох мільярдів символів. А 2 мільярди байтів, значить, приблизно мільярд символів, хоча, оскільки це Unicode, в Unicode символи мають змінну довжину по байтах. Тобто є якісь рідкісні символи, які записуються більшими послідовностями до 6 байтів. Ось, тому це так приблизно. Приблизно мільярд символів туди влізе. Ось. Наприклад, якщо ми запишемо замість цього nvarchar 50, то ми будемо знати, що в цій колонці у нас максимум 50 символів у стрічці. Цю інформацію корисно повідомляти SQL серверу, що ми будемо в цю колонку записувати тільки короткі стрічки, бо він її використає для оптимізації запису цих стрічок в базу, в безпосередньо файл. Ось, тобто він буде знати, що ага, у мене тут 50 символів максимум, я виділив ось стільки байтів, і я можу не совати потім інші дані, які в мене тут записані поряд, коли в мене користувач запише замість цієї стрічки якусь іншу стрічку. Я точно знаю, що він не вилізе за 50. Ну, я хотів про варчар сказати, що в SQL вона просто називається варчар, а кодування ти можеш взяти окремо атрибутом, але якщо не окрашено, у нас іде кодування під цим атрибутом. Так, хоч щось динамізували. Дякую. От, і до речі, якщо ви будете посилати запити в таблицю і вам треба буде вказати стрічку, в якій символи не зі стандартної таблиці ASCII, тобто кириличні символи чи ще якісь, то перед першими лапками треба так само ставити літеру N, яка означає Unicode. Тобто це Unicode-ова стрічка. Ось я колись на цьому досить недавно насправді попалився, коли намагався стрічку з арабськими буквами видалити з бази, і мені її не знаходило, бо я не дописав у цього N. Типи джойнів.
Це дуже короткий буде слайд, хоча на ньому дуже багато інформації, але я сам не розумію, що тут робиться, тому я так дуже поверхово вам огляну. Отой join, який ми з самого початку написали, це оцей центральний, який називається ще по-іншому inner join, його так повніше можна записати. Це внутрішній join, тобто якщо в нас є одна таблиця, ну от це у нас persons, а B це у нас apartments, помешкання, так? Люди і помешкання. Тут ми забираємо тільки ті дані, які існують в перетині їх, так? Тобто тільки ті помешкання, в яких хоч хтось живе, і тільки ті люди, в яких правильно вказане помешкання. Ось, і я вам тоді сказав... Червоним виділено та частина, яку беремо, чи? Так, та яку беремо. Тобто перетин? Так, перетин. Я вам тоді сказав, що треба просто замість join написати left join, щоб у нас Патрік попав у видачу. І, власне, що таке left join, right join? Оця перша таблиця у нас називається ліва, а друга називається права, відповідно. І left join означає оце. Тобто ми беремо всі записи з таблиці А, незалежно, чи в них є відповідник в таблиці Б, чи немає. І ось це тому виходить left join. Ось, інші способи джойну, ну, right – це симетричні до left, а інші способи джойну утворюються за рахунок того, що ми тут дописуємо певний where, і ми, наприклад, хочемо тільки бомжів отримати, так? І ось це у нас такий left outer join виходить, але він з додатковою умовою, тому він ось такий дивний, якби, різниця двох таблиць. Ось. І ось це full outer join, це ми прямо все, хочемо прямо всі обидві таблиці подивитися, все, що там робиться, максимально повний звіт по двох таблицях. От. Ну і це вже якісь... Там у якоїсь кількості записів буде купа нулів. Угу. Угу. Так. Ну і це вже якийсь зовсім екзотичний join, я не знаю, на що так робити, це всі окрім перетину. Теж. Можливо, деколи потрібно такий запит робити. Але, скоріше за все, нам не знадобиться в нашій практичній діяльності в цьому курсі нічого, крім join і left join, про які я вже розказав. Так, тепер решта цієї презентації – це от я просто розказую терміни, які є в базі даних. Що таке обмеження або constraint? Значить, обмеження – це елемент схеми даних, отої верхньої частини нашого зошита відрізаної, так, там назви колонок. Елемент схеми даних, який забороняє певну невідповідність збережених у базі даних. Тобто це те, що в інших контекстах у програмуванні називається валідація. Тобто це такий охоронець, який стоїть на вході в цю базу, все перевіряє і забезпечує нам, що дані в базі в кожен момент часу є певним чином узгоджені між собою. Наприклад, найпоширеніший constraint, який буде траплятися вам, це foreign key constraint. Це є обмеження на зовнішній ключ. Якщо воно висить на якійсь колонці, наприклад, persons apartment ID, то воно буде означати, що... Два пункти там буде. В цю колонку можна записувати не будь-які числа типу int, а лише такі, що в таблиці apartment на цей момент вже існує рядок з відповідним номером. Тобто ми не можемо присвоїти Патріку apartment ID дорівнює 4, бо в нас немає apartment з ID 4 в таблиці apartments. Ось за цим слідкує foreign key constraint. Тобто у нас є узгоджені дані між двома таблицями. І друге, що означає цей constraint, що якщо ми вирішимо знести одне з помешкань, у нас приїде такий, знаєте, бульдозер з цим demolition bolt, цим ядром, яке зносить будинки, то у нас цей foreign key constraint вімкнеться і зробить одну з трьох дій залежно від того, який це тип foreign key constraint. Або люди, які живуть в цьому помешканні, будуть знищені разом з помешканням. Це так звана поведінка каскад. Каскадне видалення. Ось, тобто воно завалить все і цих людей теж знищить разом з помешканням, тому що це є каскадна поведінка, тому що цьому foreign key constraint треба забезпечувати узгодженість, щоб коли зник апартмент, відповідно, люди з у яких апартмент ID вказує на цей знищений апартмент, також знищились. Ну, сталінські методи. Окей. Другий варіант – це set null поведінка, так звана, занулювальна. Це означає, що ці люди стають бомжами. Тобто він виганяє їх з помешкання, і в них там тепер написано не
ID дорівнює 3, скажімо, якщо це третє помешкання було, а ID дорівнює null. Це занулювальна поведінка. І третій варіант, рестриктивна або обмежувальна поведінка, це означає, що з помешкання, в якому хтось ще живе, вискакує працівник бази даних в світловідбивальному жилеті і починає махати цьому бульдозеру, що ні, не знось, будь ласка, цей будинок, тут ще хтось живе. Це обмежувальна поведінка, це означає, що спроба видалити помешкання, в якому ще хтось живе, зазнає помилки, повернеться помилка з бази даних. Це помешкання ще не можна зносити. Так, існують інші типи обмежень, там юнік перевіряє, чи всі значення в цій колонці різні, чек перевіряє довільну умову, але це трохи погано для перформансу, для швидкості виконання бази, бо це буде постійно перевірятися одна і та ж умова. І фактично ключове слово not null – це теж constraint, це теж обмеження на колонку, тобто вважається, що за промовчанням ми в будь-яку колонку можемо поставити значення null, але якщо колонка позначена як not null, то на ній існує constraint, обмеження, яке каже, ні, null тут не буде. Ось це теж таке дуже простий constraint. Так, індекси. Що таке індекс? Індекс – це оптимізація бази даних, яка стосується зазвичай певної колонки. Може там ще стосуватися набору колонок в одній таблиці. І вона допомагає швидше проводити пошук саме за цією колонкою. Не тільки пошук, насправді також join. Ось, і можна уявити собі індекс як алфавітний показчик. Тобто у вас є збережена таблиця, а поряд з нею збережений певний показчик, по якому ви шукаєте, там, наприклад, якщо це показчик по first name, то у вас там в алфавітному порядку записані всі записи з, по first name, і ви знаєте, ну і там вони не продубльовані, а вони просто написано, що ось такий-то first name, значить шукаю ось такий-то номер рядка таблиці. Ось, і це прискорює запити. Тобто воно збільшує витрату місця на диску, бо десь треба записувати ці додаткові дані. Трішечки сповільнює операції додавання і зміни рядків, це абсолютно не суттєва зміна, але значно прискорює пошук і фільтрування даних за цією колонкою, а також операції join за її участі. Тому зазвичай індекси висять на тих колонках, які primary key і foreign key. Так, назад. Збільшує витрату місця на диску, на суттєво сповільнює операції додавання. Це ж залежить від розміру таблиці, чи ні? Ну, по суті, воно, ну як, воно о від одиниці додає. Тобто воно не додає чогось такого, що там суттєво би вплинуло. Тобто, наприклад, перевірка на унікальність, вона о від n все-таки трошки, ну, о від логарифм n, окей. Тобто, чим більша таблиця, тим буде повільніше оброблятися цей юнік. А ось індекс, він, по ідеї, не має так. Ну, типу, я не знаю, мені невідомі сценарії, в яких індекс прям вішає інсерти. Ну, він може, якщо там десятка, не знаю, інсертів секунди в таблиці і мільйон там записів в таблиці, то це сповільнить. Ну, не знаю. Ну, я кажу, тобто це теоретично можливо, але ну, на практиці я не бачив, щоб індекс сповільнив інсерти, чесно кажучи, ні разу. Тригери. Тригер – це інструкція для бази даних, тобто це так само, от як охоронець сидить в базі даних, а це сидить в базі даних теж такий працівник, як інструкція для бази даних реагувати певним чином на певний тип операції з даними. Тут найкраще показати на прикладі, який у мене був в практиці. Я виявив свого часу, що в мене з моєї робочої бази даних постійно пропадають записи в одній з таблиць. Я додав туди тригер, який реагував на спробу видалення рядків з цієї таблиці і запобігав цій спробі. В ньому є навіть спеціальне ключове слово instead, тобто замість цієї операції, на яку він реагує, він може на додачу до неї щось робити, а може замість неї робити щось інше. І от він замість цієї операції записував в іншу таблицю інформацію про те, що була така спроба. І ми таким чином виловили автоматичну процедуру видалення рядків з цієї таблиці, яку забули відключити. Ось, ми її, правда, так і не відключили, там так і висить тригер, який просто їй запобігає. А чому взагалі буває автоматична процедура видалення? Скоріше за все, в цьому конкретному випадку була така ідея, що це в нас тестова база даних, і щоб не забивати місце на сервері, ми будемо вичищати з неї старі дані. Але це виявилось дуже поганою ідеєю, тому що в результаті у нас тестове середовище сильно відрізнялося від робочого, від продакшена. І ми не могли тестувати в тестовому середовищі все те, що відбувається на робочому. У нас були дані тільки тижневої давності, умовно кажучи, і то не завжди. В понеділок не було, бо це в ніч, суботу, на неділю спрацьовувало. От.
І тригери також можуть слугувати для підтримки бази в узгодженому стані. Якщо змінилось одне поле, потрібно якось оновити інше. Ну, це рідкісно насправді, це не дуже хороша практика, але таке теж буває. Транзакції. Знову ж таки, даю термін. Що це таке? Транзакція – це набір операцій з базою даних, який концептуально може бути або повністю виконаний, або повністю скасований, але не виконаний наполовину. Грубо кажучи, це означає, що ми оголошуємо початок транзакції і ми пробуємо щось зробити. Якщо ми по дорозі зашпортаємось і впадемо, у нас є спосіб повернутися до попереднього стану бази даних. Тобто база даних добре запам'ятала свій попередній стан. Вона ніби миттєвий бекап такий зробила. Це не зовсім так працює, не зовсім так реалізовано, але можна уявляти собі це як миттєвий бекап бази даних. Ось, і якщо у нас нічого не вийшло, якщо у нас щось не вийшло, то ми відкотимо всю операцію. Ось. І класичний приклад, де потрібна абсолютно транзакція, це банк взагалі. Банк – це взагалі хороший приклад бази даних. Це там вже і децимали використовуються, і обов'язково децимали, а не флоати. Про це теж окремо можу розказати вже в приватному порядку, хто захоче. От чому так. І так само він є хорошим прикладом саме потрібності транзакції. Уявіть собі, що що один користувач переказує гроші іншому. Ми маємо списати гроші з одного рахунку і покласти на інший. І ми з одного рахунку списали гроші, і в цей момент в банку вимкнули світло. Ось, тоді у нас змінилась сума грошей в системі. Ось, такого не має бути, тому це завжди обов'язково робиться транзакціями. Дві операції одразу. Ну і якщо ще залишились сили, тоді ще розкажу, чому децимали потрібні, бо це теж дійсно цікавий факт, який мені згадався тут. Справа в тому, що в багатьох мовах власне є два типи або навіть дві категорії типів дійсних чисел. Це вже зовсім глибоке таке знання. Флот і децимал, про які я вже зачепив, що вони двійково-раціональні і десятково-раціональні. Концептуальна відмінність в тому, що флоти мають недетерміністичну поведінку. Іншими словами, одна і та ж операція з одними і тими ж флотами на різних комп'ютерах, на різних архітектурах може давати трішки різні результати, які будуть відмінні в останньому знаку десь після кома, якомусь несуттєвому знаку. Ось. І колись, коли використовувалися в банківських системах флоати для того, щоб записувати гроші, існувала така штука, як вірус типу Салямі, який використовував похибки заокруглення, якісь мінімальні останні соті, мільйонні долі копійок, для того, щоб завжди заокруглювати не на користь користувача, і різницю, яка від цього утворювалась, переводив на один спеціальний рахунок, який належав хакеру. Ось, хакеру, можливо, навіть співробітнику цього банку, який таким чином собі нараховував кошти. Здається, що там мінімальні суми нараховуються, але, по-перше, він нараховує їх з мільйонів інших рахунків. По-друге, на кошти нараховуються відсотки. І ця сума, ця різниця росте експоненційно. І таким чином люди збагачувались. Коли це просікли, вирішили, що потрібно мати окремий тип даних, в якому поведінка строго детерміністична. І ви завжди можете перевірити навіть останній знак після коми. Там все одно відбувається заокруглення, але це заокруглення відбувається завжди за фіксованими правилами. І тому децимал – це окремий тип даних або навіть окрема категорія типів даних, тобто децимал в дужках і яка там точність конкретно. Про цю історію є художній фільм, якраз там про працівників банків програмістів, які це заокруглення, і вони там порахували, скільки вони мають там потрошку накапувати на рахунок, і вони тобі попадають наступного дня після запуску цієї програми, виявляється, що вони там вже там мільйони на рахунку, і вони починають розбиратися, в чому справа, і виявляється, що програміст, який писав код, він кому не там поставити. Так, цікаві і критичні помилки в продакшені.